перше відчуття – це відчуття гордості, як тільки ти виходиш, і друге – хочеться розказати про це всім. Що тут можна побачити, що можна тут відчути, тому що більшість з нас, нашого покоління, знає історію України, не української нації, України з радянських підручників. І роль особистості в історії, як і в всіх націях, так само була визначальною. Тут от зібрані ті особистості, які внесли в розвиток української нації значний вклад. І я радив би всім, по-перше, вчителям, привезти своїх учнів, студентів,